день визволення в Бендерах запалили свічку пам'яті. Сім'я президента за здоровий спосіб життя, регата вже за 2 дні. Рота почесної варти – сюрпризи до Дня Республіки. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. У Придністров'ї продовжили жовтий рівень терористичної небезпеки. Ще на 15 днів. Указ підписав президент Красносельський. Нагадаємо, жовтий код у нас діє з 25 травня. Раніше був червоний, найвищий. Особливий порядок запровадили після перших терактів, обстрілу будівлі МДБ та вибухів на радіотелецентрі «Маяк» на дорогах, як і раніше, блокпости. У Тирасполі перевірять забудовника, на якого поскаржилися пайовики. Йдеться про 2 будинки по юності у столиці, які зводила фірма «Будтрест». У 2014-2015 роках роботи закінчили, а деякі мешканці досі не одержали документів. В одному із будинків залишилися серйозні недоробки. Офіційно будівництво не здали. Звідси проблеми. Пайовики написали звернення президенту Красносельському. Питання сьогодні обговорили на нараді спільно з урядом та прокуратурою. Ми всі маємо стояти на позиціях громадян. Вибачте, громадяни всі дали кошти. Подорожчали там будівельні матеріали, не подорожчали. Ми також займаємося фондом капітальних вкладень. Ми також вводимо в експлуатацію будинки. При цьому робимо це постійно і незадоволених немає. Ніхто нікого не дурить. При формуванні договірних відносин завжди є позиція ризику, тобто передбачається на збільшення. А якщо не вклалися у строки на початковому етапі, а потім настала пандемія, а потім ще щось – вибачте, це ваші проблеми. Президент доручив провести перевірку на все 3 тижні. Якщо факти шахрайства підтвердяться, забудовника притягнуть до відповідальності. У Бендерах напередодні запалили свічку пам'яті. Урочистості на честь 78-ї річниці визволення міста завершилися молодіжною акцією на площі Героїв. До радості визволення завжди додається гірка нота скорботи про тих, хто не повернувся з полів битв, пропав безвісті, був закатований. Свічка пам'яті на площі Героїв – це молодіжна акція, вже традиційна, багато років. Наші бендери були звільнені від німецько-румунських загарбників. Ми дякуємо тим героям, які врятували наші бендери. Гімн республіки і хвилина мовчання в пам'ять про загиблих. На площі молодь, в руках запалені лампади. Перед сходами меморіалу воїнської слави вогники складаються в слово «пам'ятаємо». Тут же пролунав фінальний акорд зоряного походу, до якого вихованці Бендерської станції юних туристів вирушили у травні цього року. Пройшли місцями бойової слави, з кожного вони взяли по жмені землі і цього дня висипали її на братські могили в Бендерах. Ми ходили у дорослі походи, там, де йшла війна, приносили звідти землю. Нині висипаємо на братські могили. Лампади горять біля надгробків. Понад 1100 імен вибито на плитах меморіалу. Точна кількість похованих невідома. Загалом із квітня по серпень 44-го на Бендерському напрямку полегло понад 5 тисяч бійців. Я вважаю, що абсолютно кожна людина зобов'язана вшанувати пам'ять тих, хто боровся з нацизмом, фашизмом. Дуже багато жертв було, тому я вважаю, що я повинен вшанувати пам'ять. Це мій обов'язок. Скільки б не минуло часу, молодь пам'ятатиме героїв-визволителів. Услід сьогоднішнім школярам, що підросли, прийдуть інші діти, щоб знову запалити вогонь пам'яті. Незабаром День Республіки, вранці 2 вересня – покладання та підняття прапорів. Потім – виступ роти почесної варти. Організатори кажуть, буде цікаво. Щодня рота почесної варти приділяє понад 5 годин на стройову підготовку. Підготовку до виступу, який ми показуватимемо 2 вересня. До Дня Республіки 1,5 тижні. Від роти почесної варти – показовий виступ. Готуються уже 2 місяці. Карбують крок усе синхронно, щоб на очах усієї країни бути найкращими. Самі перебудови. Дови, огляд, зброї – це все включатиметься до виступу. Нові стройові прийоми задіяні. Намагаємося поєднати щось сучасне з показових стройових прийомів.
рухи точні, техніка вивірена, плюс навички жонглера. У руках автомат Калашникова з багнетом. Такого у світі більше ніхто не робить. Це наша репутація. З кожним роком у нас все краще і краще виходить. Офіцери постійно вигадують щось нове. Кожен наш виступ – шоу, яке далі не повториться. Далі буде щось інше нове. Щороку рота почесної варти дивує. Ось День Республіки у 21-му. А це виступ минулого Дня Перемоги. Спочатку запалювали під саундтрек із фільму «Рокі». Потім «Смуглянка». Головний військовий диригент розповідає секрети, що чекати цього року. Все це службово-строєвий репертуар. Іде зміна варти, іде огляд зброї. Робота величезна, виконана. Після виступу роти почесної варти ще більше свята. У центрі столиці подвір'я, народні костюми, пісні, веселощі. Будуть фотозони та виставки народних умільців. На сцені концерт. Виступатимуть найкращі творчі колективи. Увечері – салют та дискотека. Дубосари тепер у єврейському туристичному маршруті вже у вересні. На єврейський Новий рік сюди приїдуть хасиди з усього світу на могилу праведника Менахема Менделя. Дубосар – єврейський цвинтар. Озіас Укшкейн показує пантеон із 6 надгробних плит. В одній з них – прах святого рабина Менахема Менделя з Бара. Саме сюди за 30 днів напередодні єврейського Нового року приїдуть хасиди з різних країн світу. Про цього цадика перекладається як праведник. Відомо, що він учень одного із засновників хатицизму. В течії в юдаїзмі Баал Шемтова. Одним із напрямків діяльності було вивчення Тори. Одна з ідей була – наблизитися до Бога можуть не лише розумні та грамотні, які вивчають Тору, а й прості люди, які вірять у Бога, дотримуються традицій, люблять людей, не роблять грішних вчинків, ведуть праведний спосіб життя. Це напрям, що проста людина теж може бути близька до Бога. Бога і любима Богом. Дубосар в давнину вважався єврейським містечком. Функціонували одне чоловіче та три жіночі училища, а також Талмуд Тора, релігійна школа, дві синагоги та 19 молитовних будинків. Тут служив та був похований відомий праведник Аківа. Менахем Мендель заповів, щоб його поховали поряд. До 50-х років минулого століття цвинтар знаходився на території нинішньої автошколи. Під час її будівництва могили праведників перепоховали на нове єврейське кладовище. На приміщення автошколи встановили пам'ятну табличку. Особливо хочеться сказати про тих, хто відновлює ці могили, історію цих людей. Одна з організацій, яку очолює Ісраель Мейєр Кабай, «Шатри праведників» перекладається. Він займається цим понад 30 років, вкладає гроші, відновлює таблички. Одна з них тут у Дубосарах. Відновлює такі шатри над могилами, щоб вони не руйнувалися. Він часто був у Дубосарах, приїжджав і цього року, і цю могилу відновлено. Єврейський маршрут тепер пролягатиме через Дубосари та Рашків. Новий рік цього року єврейський народ відзначатиме 25 вересня. У віруючих це не галасливе свято з фейерверками, а час молитов. І вони намагаються провести його біля могил праведників. У Кам'янці тривають роботи з реконструкції парку культури та відпочинку імені Вітгенштейна. Саме зараз добігає кінця будівництва ще однієї ротонди. Це буде добрим подарунком кам'янчанам до Дня міста. Два невеликі пагорби при вході в парк. Ці штучні насипи залишилися з часів Петра Вітгенштейна. За словами краєзнавців, на одному з них височила кам'яна ротонда. Зараз про неї нагадує лише одна репродукція тих часів. Наразі завершується будівництво нової, з бетону. Фахівці намагалися зберегти архітектурний стиль 19 століття.
При будівництві ротонди були використані деякі класичні елементи. Це колони, карнизи, змонтований купольний дах. Між колонами будуть встановлені балясини. Все це було притаманне подібній альтанці, яка тут стояла у 19 столітті, за часів Вітгенштейна. Ми хотіли, щоб ця ротонда нагадувала про ту велику епоху. А на пагорбі, що стоїть поруч, височить так звана альтанка для наречених. Вона була змонтована наприкінці минулого року, виконана із металу в ажурному стилі. Кам'янчани її вже облюбували. Ротонда стала фотозоною, а у вихідні тут збираються закохані в пісню люди. У захваті від парку і гості міста. Хороша ідея збудувати такі ротонди. За дизайном дуже схожі з дизайном Катеринського парку. Данина поваги історії. Це добра справа, я радий, що наше керівництво, то наш уряд не втрачає нитки історії, а підтримує їх та відновлює. Я приїхав із Севастополя у Кам'янці вперше, і парк дуже гарний, його окультурюють. Ці ротонди дуже гарні вийшли. Мені це подобається. Можна посидіти увечері з компанією. Я думаю, пенсіонерам також буде тут красиво. Я люблю, якщо будують інфраструктуру, оновлюють її. Територія довкола нової альтанки вже замощена тротуарною плиткою. Залишилося нанести на ротонду декоративну штукатурку та пофарбувати, встановити балюстради між колонами. Роботи планують завершити до Дня міста. Це стане добрим подарунком кам'янчанам до храмового свята. Гонка на драконах вже цієї п'ятниці. У суботу – фінал та битва за суперкубок. Це президентська регата. До турніру йдуть 30 команд – міністерства, відомства, кадети, суворості та перші придністровські. У Бендерах вже пройшло жеребкування, дізналися, який дракон має першу воду. Опускаємо ручку, достаємо шарик. Правительство Придністровської Молдавської республіки під номером 5. Уряд у заїзді із Мінфіном, кадети поборються із суворовцями, ПДУ з Мінекономрозвитку. У кожному заїзді два човни. Олімпійська система «Хто був швидше, йде далі». Ще у програмі парад команд, концерт та польова кухня. Тих самих драконів ми побачимо на відкритті на показовому заїзді. У нас буде встановлений символ цієї регати – дракон. Такий азіатський елемент, що прикрашає човен. Але на самих змаганнях ми їх знімемо акуратно для того, щоб справді команди показали добрий результат. Перший день команди проходитимуть за часом. У нас працюватиме польова кухня, фітнес-інструктори, які проводитимуть розминку. Тобто буде таке веселе спортивне свято у нашій республіці. Буде дуже цікаво, ми запрошуємо усіх городян та гостей міста подивитися на ці захоплюючі заїзди. Усі учасники вийдуть на воду ось у таких кепках та футболках. Отже, регата на драконах 26-27 серпня. Один день до головного матчу кваліфікації Ліги Європи 25 серпня Шериф зіграє в Кишиневі проти Пюніка. Вірмени вже прилетіли із командою Євген Кочук. Він добре знає молдавську столицю. 10 років тому грав за Дачею і навіть перемагав Шериф. Із Пюніком у першому матчі цього зробити не зміг. У чемпіонаті теж не все лагодиться. Наразі чемпіон Вірменії у зоні виліту. У Шерифа у суперлізі справи краще. Найважливіше те, що ми сьогодні виграли. Найважливіше – 3 очки перед грою із Пюніком. Йдеться про гру з бельцями. Тираспольчани забили 3 голи. 2 з них – дебютні у Ботуса та Теяна. Через зустріч із Пюніком Шерифу знову переносять матчі внутрішнього чемпіонату. Гра з Петрокубом пройде на день пізніше, у понеділок. Але спочатку четвер – Ліга Європи. Битва за груповий етап триватиме 25 серпня о 20-й годині. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.